Хочуть ще. Дівчинка Варя їх кормить. От вони б'ються над хлібчиком. Дві качки на це все дивляться дуже спокійно. Дивись, яка чиста вода. Надзвичайно чиста. В сезон тут курсує пароплав, тут курсують цим озером. А зараз, на жаль, ні. Зато вода надзвичайно чиста. Тут є пляжі, навіть є Нуда пляж.